Харківські житлові будинки продовжують відновлювати після обстрілів. Так, у Новобаварському районі тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Підрядна організація комунального підприємства «Харківспецбуд» також працює і над будинком, що у перші дні був обстріляний авіабомбами. А у Холодногірському районі облаштовують пандусами під'їзди житлових будинків, де проживають люди з обмеженнями мобільності. Зокрема, такі роботи тривають на вулиці Ільїнській. А от у Слобідському районі продовжується ремонт покрівлі машинного відділення житлового будинку на вулиці Ньютона. Слідкують і за чистотою, збирають листя та прибирають прибудинкові території. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харківські звістя.